Є коронавірус чи його немає? Питання, над яким роздумовує зараз чи не кожен. І думки з цього приводу у людей різняться. Хтось не вірить у цей недуг, а хтось боїться його, а хтось взагалі каже, що не чув про ковід. А що то, я не знаю. Чого тут у Виноградові не є? Я ще не чула, аби кось помер чи похоронили. Я не чула. Проте дехто все ж почав вірити в коронавірус, коли побачив, як важко люди можуть переносити це захворювання. Хворіла сестра моя дуже тяжко у Хуцькому районі. Але є багато місць, так що й приписують. Але там дуже була хвора. Каже, що це каже, така хвороба важка, що вона дуже важко пережила. Так що відтоді я почала якось вірити. Та думаю, весь світ, але щось є. Звісно, що вірю, бо він є, коронавірус є. Треба берегтися, треба маски надівати, і так, як положено, як лікар говорив, одно від одного на півтора метра, особливо ти, якщо знаходишся у магазинах. Маски, рукавички та дотримання дистанції – найпростіші та найнеобхідніші засоби безпеки у час пандемії. Проте і їх людям поки що не зовсім вдається дотримуватися. Не дуже, не всі. Тим паче молодь. А чому? Вони не вірять. А вже ми, старики, ми віримо. Ми віримо, що він є. І треба берегтися, а молодь не вірить. От тоді, коли спочатку дотримувалися, ми всі, навіть я, ми нікуди не виходила з хати, нічого. Так як, а тепер якось вже чи надоїло, чи я не знаю чого. Так. Я йду в магазин, заходжу в масці, люди без масок, без нічого. На свіжому повітрі така справа, так треба трохи берегтися. Зайди в аптеку, подивися, перше зайшов в аптеку, навіть персонал без масок. Отак. Якщо говорити про те, чи варто посилювати карантинні обмеження, то виноградівці вважають, що краще просто посилити контроль над дотриманням вже існуючих обмежень та заходів безпеки.